Коли ми з вами зустрічалися у Львові, було це восени. Тоді ваша дружина була при надії. Зараз вже дружина народила, і ви вже щасливий молодий батько. Народилася наша донька. Все гаразд. Ми не відсвяткували 15 травня півроку. Все гаразд. Я вмію все робити, що це потрібно. І гріти молочко, і годувати, і міняти памперс. Ну, сьогодні зранку я вже двічі міняв. Тому я з задоволенням можу помити попку під гарячою водою. Ну, все нормально. Чи ваш син, якому 11 років, живе з вами? З вашою новою дружиною? Ну, давайте я скажу так, що в мене є син від першого шлюбу, є син від другого шлюбу, мій син від моєї дружини зараз, він живе з нами, а мій син від першого шлюбу живе з моєю першою дружиною, так. Як усі ваші сини сприйняли народження сестри? Позитивно. Це ж нове життя, це радість. Тому що ми ж нічого після себе не залишаємо, крім пам'яті, хтось добрий, хтось поганий, і наших дітей.